Так, радий всіх вітати. З вами лікар Василь Чайка. Ну і сьогодні такий теж невеличкий пізнавальний ефір для людей, які хочуть думати у сучасному суспільстві. Тому що, знаєте, після того, коли ти у всіх засобах масової інформації бачиш, як похилого віку лікар з вусами говорить про те, що це остання осінь, знаєте, як в пісні ДДТ звучало, що в останню осінь. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, що да, дійсно для когось ця осінь стане останньою, якщо ви не почнете думати. І в першу чергу думати це означає те, що коли ти слухаєш когось, хто має значення для людей, і з його вуст лунають такі слова, де люди раніше довіряли, наприклад, цій людині прислухалися до його слів, виконували його рекомендації. Тут отаке звучить. Чому це звучить? Ну, тому що план по уколотерапії у нас не виконується. Бо люди почали потрошки думати. І це вже радує. Ну, я сьогодні трошки такої інформації вам, як завжди, розкажу. Потім з прикладами, щоб ви зрозуміли. І так нас ж залякують перше, що ми всі помремо. Ця осінь для нас буде остання. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну дуже важливу річ. Значить, є статистика, да, яку ви можете кожен відкрити на нашому державному сайті і подивилися. І от є один дуже цікавий момент. Нам показують, от кількість людей померло така, кількість смертей виросла така. Добре, це просто цифри. Це просто цифри. Є в медицині такий показник, який називається коефіцієнт смертності. Це значить, скільки померло осіб на тисячу населення. Тут немає значення, скільки на території. У нас може бути 50 мільйонів, 10 мільйонів чи 2 мільйони. Немає. Є коефіцієнт співвідношення від одного до іншого. І подивіться дуже цікавий момент. В 2020 році, коли у нас не було чудо уколів здоров'я, коефіцієнт смертності складав 15,9. Тобто загальна кількість смертей, яка відбулася, то 15,9 людей помирало на одну тисячу. Чи було таке раніше? Можливо, ми переживали це вже раніше. І все, да. Якщо ми подивимося 2003, 2004, 2005, 2006, 2007, 2008 роки, то всі ці роки коефіцієнт смертності складав більше 16. А самим високим був у 2005 році і складав 16,6. То де? Тоді ж не було пандемії. Нічого ж тоді на нас не напало. Так ні. Пам'ятаєте, у 2003 році була страшна світова хвороба, яка називалася SARS, атипова пневмонія. Ви хтось пам'ятаєте, чи ви чули зараз про неї? А в той період часу, 2008 рік, коли свирепствував свинячий там грип, померло, опять же, набагато більше людей, чим тепер пандемія. Не було ж пандемії. 2012 рік, коли пташиний грип свирепствував, померло аж, відніше коефіцієнт смертності складав аж 14,5. То, почніть, будь ласка, думати. А не, бо осінь дійсно для когось стане останньою. Ну це все цифри. Тепер я хочу, щоб ви зрозуміли, чому ця вся ситуація розвивається. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що таке хвороба. Бо хвороба для всіх це тоді, коли в мене появилися симптоми. Це те саме, що таке ремонт? Ремонт – це коли я почав там щось робити. І ви чітко розумієте, що ремонт починається з чого? Спочатку ви щось руйнуєте, а потім ви строїте нове. Це називається ремонт. Ви завжди там здираєте старі обої і клеїте нові обої, або навпаки там на старі наклеюють нові. Ну є певний процес. Так же ж само в організмі є певний процес, де спочатку відбуваються одні зміни, а потім інші зміни. І от як це працює на рівні організму? Є завжди два етапи. Тобто, ваше життя прекрасне, все добре. Ми всі з вами підконтрольні роботі нашого головного мозку і через свою психіку ми сприймаємо оточуючий світ. У нашому житті все добре. День. Активна симпатична нервова система. Трошки у вас піднявся тиск, збільшилася частота серцевих скорочень.
Ви думаєте, аналізуєте, працюєте, вирішуєте проблеми. Тобто це активація симпатичної нервової системи. Може, поїхали на город копати картоплю, чи зривати яблука, чи сидите в офісі, друкуєте на клавішами, на пальцями по клавішах комп'ютера. Це ви робите щось. І в цей період у вас активна симпатична нервова система, і в вашому організмі відбуваються певні зміни. Які? Десь руйнування тканини відбувається, тому що іспользується ресурс, де навпаки, тканина росте. Це зміни, невеличкі зміни. Потім ввечері ви лягаєте спати. І коли ви лягли спати, у вас перестає бути активна вегетативна нервова система, і активується, вегетативна, симпатична, і активується яка? Вегетативна нервова система. Навіщо це робиться? Тому що всі ті зміни, які відбулися за день, вони мають зникнути. Тобто відбуваються ремонтні роботи. Ремонт йде в організмі. Ремонт. І це відбувається, хочете ви цього чи не хочете. Це відбувається все наше життя до останнього дня. Хоч ви прожили рік, хоч ви прожили 100 років. Це відбувається без вашої участі, без свідомо. Керує цей мозок. Відповідні центри в мозку. В нашому організмі 84, там 80, одні пишуть вчені, мільярдів клітин, мільярдів. І всім цим керує ваш мозок. І в мозку є певні центри, які цим керують. Це є важливим дуже елементом, щоб ви далі зрозуміли. Тепер дивіться. Все прекрасно у вашому житті, нічого вам не загрожує. І тут з вами трапляється ситуація, яку ви сприймаєте особисто, як загрозу особисто для себе. І ця подія одночасно обладає трьома характеристиками для вас. Перше, вона є неочікувана, ви до неї не готові. Другий дуже важливий момент. Ця подія для вас є болючою, значимою, негативною. Третій варіант, ви переживаєте це всередині себе. Це банальна рутина, з якою ви стикаєтеся. Це кожен день. Десь вам хтось вас не пропустив у транспорті, десь вас підрізали на дорозі, десь вам колега щось не так сказав, десь вчитель наругався на вашу дитину, і для вас це стало неочікуваним, як так можна, десь вам не виплатили заробітну плату, десь ви почули щось по телевізору, де немає значення, що відбулося. Ви сприйняли цю інформацію або цю подію як значиму, неочікувану для себе. І пережив, в момент її виникнення ви були один. Тільки це відбулося, оскільки для вас це значимо, у вас різко активується симпатична нервова система. В долю секунди це відбувається. В долю секунди. І як тільки це відбулося, у вас зразу активується відповідний центр на рівні головного мозку, і відбуваються миттєво зміни на фізичному рівні, в вашому тілі. Це відбувається миттєво. Вам приклад простий. Зараз дивиться біля 250 людей в прямому ефірі. Представте собі лимон. Як ви берете сочний лимон, жовтий такий, він дуже гарно пахне. Ви його берете, розрізаєте на такі соковиті дольки. Ви берете цю соковиту дольку, кладете собі в рот і починаєте його жувати. І що виникає в роті? В когось відляється слина, в когось відляється оскома і так далі. Ви тільки уявили собі лимон, хоча ви його не їсте. Тобто ця ситуація нереальна. Миттєво у вас активувався центр і спрацював перший орган. Певний орган. Навіщо? Щоб посилити функцію організму. Тобто це називається активація симпатичної нервової системи. Коли ви їсте і так далі, це все відбувається постійно. Но тут має значення одне, що подія має відбутися неочікувана, значима для вас і ви переживаєте всередині себе. Активувалася ця симпатична нервова система. Що відбувається з вами? Ви постійно думаєте про цю ситуацію. Це може тривати від декількох секунд до декількох днів і навіть місяців. І в залежності від того, як довго це триває і наскільки це для вас має значення, відповідно буде певні зміни і в органі. Ще які симптоми того, що у вас активна ця симпатична нервова система? Це те, що ви погано спите, погано їсте, втрачаєте вагу, у вас холодні руки і холодні ноги. Це можете назвати переживанням, стресом. Да як хочете його називаєте. Це не має ніякого значення. Це є певний процес, який на рівні вашого організму активує симпатичну нервову систему. Тоді, коли ця подія неочікувана, значима,
одночасно і переживається вами всередині себе. Коли ж вона не буде неочікувана, ви до неї були готові, цього процесу не відбувається. Коли ж вона була неочікувана, значима, але з вами був дух, який вас підтримав, сказав, та то чепуха, плюне те все і те ще, теж нічого не відбудеться. Ось. І в цей момент, коли активується симпатична нервова система, в залежності від того, яка суть самої ситуації, зараз я це поясню, реагують певні органи. Коли ви представили лимон, у вас ж не почався понос. Правильно? Ви уявили лимон, і миттєво почала виділятися слюна, тому що вона відбуває за інтеграцію лимонної кислоти. Це є важливим елементом. Наш організм так побудований. Це закони біології, фізіології, анатомії. От в чому суть відбувається. І, наприклад, якщо ми візьмемо те, чим нас пугають, страшною неумудною хворобою. Ой, у мене пропав нюх. Ой, у мене ще щось. До того, як у вас пропав нюх, ще до того, як у вас появилися певні симптоми, у вас була активація симпатичної нервової системи, яку ви пропустили. І лікар, до якого ви звернулися, теж пропустив. А оцей вусатий дядько, да, який рахується у нас народним лікарем, то він взагалі, видно, це забув. Він от про це говорить тільки. Мені просто соромно за таке, що з вуст цієї людини таке звучить. І от коли це все діло відбулося, тривало, від декількох хвилин, годин або днів, у вас відбулися певні зміни. Наприклад, як це реагує? Відбувається ситуація у вашому житті, яка вас достала вже просто одне те саме. Приведу приклад. Вчорашній, да? Капітан дальнього плавання. Він коли звертався, бо у нього хвороба Бєхтєрєва. Значить, він був за кордоном, в Індії. Йому треба було летіти додому. Він 2 місяці там. І тут йому кажуть, що швидше всього, що твій сменщик не приїде. А з тієї Індії улетіти важко. Опять те саме. Опять я остануся тут, в цій Індії. Да? Я хочу бути вдома. Це вже ситуація мене достала. Я вже не надоїла, це вже робота. Вона вже мене воняє. Тільки ця ситуація відбувається, активується симпатична нервова система. І що відбувається? Зміни. Де? На рівні носа. Відбувається стоншення слизової оболонки. Інша ситуація. Ви їдете по вулиці, йдете собі по вулиці, так? І тут, наприклад, вам телефонує, там, наприклад, ваша дитина, вона плаче і каже, мене тут в школі вчителька обізвала. Уф! Повбивав цих падлюк, цих вчителів, всі такі, уах! Отак хочеться зробити. Але ви на роботу спішите. Тобто ви переживаєте в цю секунду це. Ви ж не прийшли до вчительки і не набили їй морду там, да, чи ще щось зробили. Ні, такого не робить. Не робить цього. Ви переживаєте це всередині себе. Для вас це ваша дитина, вона для вас є значимою ситуацією. Ще й вона так, їх хтось там обідив, і ви вже всередині себе починаєте воювати. І миттєво ось що відбувається. Активація симпатичної нервової системи. І при цій ситуації відреагує слизова оболочка бронхів. І центр, який управляє бронхами, ось тут з правої частини у лобній долі. І відбудуться зміни, опять стоншення епітелію. Навіщо ці зміни відбуваються? Щоб посилити функцію органа. Навіщо, наприклад, відбуваються зміни в бронхах? Для того, щоб ви більше дихали, щоб краще повітря проникало через ширшу цю трубу. Це прості закони, які ви вчили з вами в школі, ви що, забули про це всі, чи що? Я от це дивуюся. Тоді, коли ви це згадаєте, це не буде остання для вас осінь. Для тих неучів це буде остання осінь, які прокурили буквар і так далі. І тепер видають себе за дуже великих спеціалістів. Відбудуться зміни. Ремонт, певні зміни. А потім, коли ця ситуація втрачає для вас значення, або ви її вирішили, наприклад, тут цей капітан дальнього плавання приїхав додому. Або ви побачили ту вчительку і вигорили всі ці падлюці, все, що хотіли. От що ви зробили. Ви розрішили цю ситуацію. Тобто, уже симпатична нервова система не потрібно, щоб була активна. Не потрібно. І тоді ці всі зміни, які відбулися на рівні органу, на рівні мозку, вони мають що? Зникнути. Яким чином? Мають запуститися ремонтні процеси. І це і відбувається. Спочатку, щоб відбулися ремонтні процеси, треба створити умови. Які це умови? Це має в місце, де були зміни. Тобто, наприклад, слизова оболонка носа, слизова оболонка бронхів, там альвеол, гортані, трахеї, сечового міхура. Немає значення, де була посилення функції органу, туди має закачатися вода, рідина. Тому що всі обмінні процеси у нас відбуваються тільки з допомогою води. Ви теж про це знаєте. Це не новшество. Ми
Складаємося з води, і без води, ви знаєте цю поговорку, і ні туди, і ні сюди. Вот що, закачується рідина, і сльозова оболонка на рівні носа набрякає, на рівні бронхів набрякає, на рівні трахеї набрякає. І у вас що появляється? Певні симптоми виникають. І з цього моменту, з моменту активації, активації вегетативної нервової системи, і появляються у вас симптоми. Але це є не початок хвороби. Вона почалася ще задовго до цього. Це вже фаза відновлення, це вже ті ремонтні роботи, які відбуваються у нас, щоб ми повернулися в вихідну точку. Бо поняття в медицині таке, як гомеостаз, це стабільність. Ми, кожен лікар це вчить. Мені дивно, що мої колеги тут пишуть, а особливо там такі, знаєте, що до вас там треба ліцензії лишити, до вас треба це серйозно. Я за півтора року, навіть більше вже, як я оце пояснюю цим людям, розказую, пройшло вже більше, майже там 7 тисяч чим-то людей. Знають це і пройшли. Ще ні один не лежить в реанімації і не лежав. І навіть той, хто лежав в реанімації, коли вони це розуміють, то в них симптоматика дуже швидко йде назад. Бо ось тут, коли у вас виникають симптоми, набряк коли виникає, це є важливим елементом, набряк коли оцей виникає, у вас виникає страх і паніка. І це самий гірший ворог для вашого відновлення. Любий вам військовий скаже, що коли у солдата страх і паніка, він не дієздатний, він не боєздатний, він загине миттєво. Паніка і страх – це самий гірший ворог. А тут у нас оці вусаті дяді, понімаєте, нагнітають паніку і страх, запішуючи отакі осінні спічі, що для когось це відео стане, для когось ця осінь стане останнє. Да вона кожен рік для когось є останньою. Але якщо у вас підключиться паніка і страх, то саме для вас вона і буде останньою. Але це не покажуть. Це не надрукують, це не знімуть про це ефір, це не буде. Бо тому що там буде оте, щоб всі боялись, щоб була страх і паніка, бо так легше людиною управляти. Бо ви тоді будете робити не те, що потрібно вам для здоров'я, для того, щоб ви жили, щоб ви були здорові, щоб ви насолоджувалися життям. А ви будете робити те, що вам будуть показувати. От в чому суть. Уколи – чудо здоров'я. І от тепер ще дуже важливий момент. Коли це виникло, коли виникли оці симптоми, тут буде, звичайно, і підвищення температури тіла, і вялість, і слабкість буде. Це все буде, тому що це процес відновлення. Але ви ж це сприймаєте як хворобу, як страх і паніку. Моя дитина вчора прийшла, і в неї піднялася температура тіла до 38. Я ж чітко розумію, що щось вирішилося, тобто перестала бути активна ця симпатична нервова система, коли за день до цього я починаю аналізувати, що відбулося. А що відбулося до цього? Де ми пішли в ігрову кімнату, ми так класно провели час разом. Понімаєте, розрішилася певна ситуація в її голові. І, звісно, я би зараз міг, ой, температура 38, що робити? Збивати температуру, жаропонижаючі, антибіотики. Та які антибіотики? Що ви придумали? Іди сюди, моя маленька, я тебе обніму, я тебе люблю. Лягай спадки, найвялі, слабкість. Виникає хороший апетит. Це теж показник відновлення. Ти лягаєш спадки, мікроби тобі поможуть. І ти ранком проснешся, все буде добре. Сьогодні вона просипається, в неї температура нормальна. Але це я знаю, я вчу цьому своїх дітей з народження. А коли я буду їх вчити, що там меншу саму, ти тікай від неї, вона заразна, у неї там, я не знаю, страшна хвороба, то тепер моя дитина буде копіювати цю поведінку. І кожен раз, коли у старшої будуть або у когось іншого члена сім'ї будуть виникати соплі чи підвищення температури, вона буде як трек, тобто це називається повторювання подій. Буде той самий стереотип поведінки, вона буде сприймати її як загрозу, буде активація симпатичної системи, бо я біля неї знаходжуся, вона мене може заразити, це опасно, а це безсвідома реакція, безсвідома. І миттєво будуть відбуватися зміни на рівні тіла. Як тільки вона заспокоїться,
Що? Фаза відновлення заболіли. Оце відповідь на питання, чому у сім'ї один боліє, а інший не боліє. Це перше. А друге дуже важливе, а чому у сім'ї боліють всі? Та тому, що раніше вас вчили, що кашель – це страшно, насморк – це страшно, це заразно. Хто щихнув у транспорті, я закриваюся, щоб на мене не бризнула його слина, у нього вірус, я можу ним заразитися. От вас активна симпатична нервова система. Все. Коли ви прийшли додому в безпеці, ви вже заразилися. Все. От і в цьому полягає суть. І в залежності від цього будується і тактика лікування. Тому що ось тут, щось перше, що людина має зробити, я от детально алгоритм, просто зараз часу немає, бо зараз прийде наступна людина, в мене є там, що залишилося декілька хвилин. Я детально 27-го у нас буде з вами вебінар, я посилання скину в коментарі, а хто там, пошукайте, воно там буде. 27-го в 16:00 ми разом з Дмитром Бузановим, адвокатом, проведемо такий закритий роду вебінар, де я детально розкажу, що треба тут робити, і так далі. Чому? Ну перше, що ви повинні зробити, перше, ви повинні сісти, коли у вас з'явилися перші симптоми, ви повинні сісти і проаналізувати. Перші симптоми, коли у вас слабкість, в'ялість і так далі. Ви повинні прозвати, так, у мене включилася вегетативна нервова система. Це ремонтні роботи. Що хорошого, тобто як я розрішив цю ситуацію, що хорошого відбулося за день до цього? Тому що за день до цього відбувається якась позитивна подія у вашому житті. Щось добре. І тоді симпатична нервова система перестає працювати. Ага, раз відбулося щось хороше, то коли відбулося щось погане? А щось погане те, що я сприйняв, відбулося ось тут, за 6 днів. Тобто цей період тривав активації симпатичної нервової системи 6 днів. То і фаза відновлення буде тривати 6 днів. От в чому і суть полягає. Понимаєте, в чому суть? Ось. Є певні там ще нюанси. Бо завжди задають питання, а чого ж помирають люди? Ось подивіться, він був такий здоровий, лікарі його спасали. Да, вони спасали. Тільки треба розуміти, від чого спасати і в першу чергу оприлити, де людина знаходиться. Якщо людина знаходиться ось тут, у набряковій фазі, ось тут, і набряк виникає на рівні того органу, де перед цим було посилення його функції, наприклад, альвеоли чи бронхи. І, наприклад, в цей період, коли є набряк, от якщо ми візьмемо альвеолу, да, і тут виник набряк, то стінка альвеоли набрякає. І тому через цю стінку альвеоли погано попадає кислород в цей, як його, в капіляр. І для цього, да, ми використовуємо ці пульсоксиметри, коли ми тут нажимаємо, вимірюємо, скільки він там показує нам і так далі. І коли ми бачимо, що кисню попадає мало, от мене показує, да, зараз там 99, пульсоксиметр показує, значить, погано проникає. То що тут потрібно давати? Як тільки ви будете давати, і це ж вже було підтверджено величезна кількість разів, даєте штучну, проводите штучну вентиляцію легень, тобто ви даєте кисень під тиском, це так як гірська хвороба. Оця набрякша альвеола, вона втрачає міцність, вона рветься. Це те саме, що ви коли попробуєте розірвати сухе простирадло. Важко. А коли ви, воно набрякне, ви його раз і розірвалося. Така сама ситуація. Тому не щось страшна хвороба з'їла легені, а неправильна терапія, яка була проведена, розірвала легені і виник пневмоторакс. От що відбулося. Я хочу, щоб ви це розуміли. Тому, щоб не потрапити в лікарню і щоб вам не підключили ШВЛ, апарат ШВЛ, то треба ось що зробити. В першу чергу це проаналізувати, що тут відбулось. Я займаюся цим, я кожен день приймаю отаких людей. Я консультую їх онлайн, я їм пояснюю це, розказую. І завжди ми знаходимо, да, ось тут це трапилося, да, тут була така подія, да, я так це сприйняв. Хоча це вроді би мило, чи що ж я на це відреагував?
капітан дальнього плавання, там людина в Німеччині, там інші. Тобто постійно це відбувається. Це ваша реакція. Я пояснював свій приклад, є відео на Ютубі, яке постійно там видаляють, я його там знову періодично публікую, по-іншому називаю і так далі. Ось чому це все відбувається. Тому, якщо ви хочете, коли то, що ви називаєте хворобою, я заболіла, я заразилася. Ні, ви вже відновлюєтесь, бо вже активна нервова система. Етап відновлення, тобто симптоми появляться тільки у відновлення. Температура тіла, мікроорганізми, вони працюють тільки ось тут, вони вам допомагають. Ніхто на вас не нападає. Організм сам створює умови, щоб бактерія прийшла і виконала свою функцію. Але якщо ви цю бактерію сприймаєте як ворога і починаєте з нею ворогувати, то вона вам буде відповідати тим же. От чому суть. Інший варіант, який стосується імунітету. От, імунітет у нас. А які в нас є органи, які відповідають за імунітет? Ну, скажіть мені, є шунок, да? А який є орган? Його нема. Немає органу, який відповідає за імунітет. Тому що імунітет – це теорія. А в теорії є клітинний імунітет, є гуморальний імунітет. І от є імуноглобуліни, які повинні там, значить, нам допомагати. Але імуноглобуліни ні з ким не воюють. Вони просто показують вам, що є певна ситуація. Тому що ось тут, повіть, будь ласка, аналізи, які ви проводите, і те, що ви робите, вони просто показують, де ви знаходитеся, тут чи тут. І якщо ви запитуєте, то що ж робити з своєю реакцією, якщо ви знаходитесь уже ось тут, то треба зняти страх і паніку, зрозуміти, що я, чекай, я зараз відновлюся, давай-ка я проаналізую. А що хорошого відбулося за день до цього? Що там такого хорошого трапилось? А, там було таке погано, а, дійсно, я себе так відчував. А яка ця ситуація була? Та вона мене просто достала, вона воняла і розрішилася у мене. А, так, чого, то я поняв, чому втратив нюх. От чому я втратив нюх. От, оказується, це от такий процес ішов. І скільки тут я думав, блін, тиждень це тривало. А, ну так тиждень в мене це побуде. Але коли у вас пропав нюх, бо виник набряк, і ви тепер це сприйняли, як це страх і паніка, то цей процес не закінчується. Він повторюється знову. І ось так коливається і може тривати дуже і дуже довго. Кишечник відповідає за імунітет. Не відповідає кишечник за імунітет. Це вам розказують про це. Там пані Тетяна мені пише. Кишечник відповідає за імунітет. Ніхто за імунітет не відповідає. Такого поняття взагалі це міфічне поняття. Воно просто було створено, щоб пояснити певні процеси в організмі. От чому суть полягає. І ось у мене імунітет півроку. А чому не півроку і один день? А чому не два дня? Тут ж з теорії все. Але якщо ви хочете зрозуміти, як це все діло працює, щоб не задумуватися про той імунітет, опять очередний міф, який вже багато вчених розвінчали, то ви маєте оце проаналізувати. І тоді це гарантія того, що ви не будете під апаратом ШВЛ. І не буде оцих спічей в останню осінь. І не будете, а ви попробуйте це розказати тим, хто помер. Так я хочу це сказати тим, хто остався живий, вам, бо тих, хто помер, уже не має значення про це розповідати. От в чому полягає суть. В залежності від цього є певні моменти, що робити. Якщо ви тут будете знаходитись, ось тут, якщо ви определяєте, ага, я погано сплю, я погано їм, мене, хто ж називаєте стресом, то треба знизити значимість цієї ситуації. Значимість треба знизити її. А вам ви щастя ситуації підсовують, то гречки не буде. То всіх захватимо і з'їмо, там, чи ще щось, і так далі. Не від емоційного, Юлія, стану все залежить, а від того, як ви сприймаєте ситуацію на вході, ви особисто. Люба ситуація є нейтральна. Як зняти набряк альвеол самостійно? Юліана запитує. Ну тут, якщо набряк виражений, то тут прийдеться давати певні речовини. Я в ефірі не можу їх називати, тому що ну, це є певний лікарський засіб. На закритому вебінарі можу називати. Тут не можу, бо це є неправильним. Ось. І тут ми знижаємо значимість. Ну задаємо собі просте питання. Задаємо собі просте питання. Я вмираю від того, що це трапляється? Ні, ну в теорії, якщо не стане гречки, то я помру. Що, серйозно? А що, крім гречки нема що їсти? Немає, крім гречки, що їсти? Немає картоплі, яблук, кукурудзи, що? Але вам звужують рамки сприйняття світу.
звужують. Понімаєте, в чому суть? В цьому і полягає маніпуляція, щоб ви почали певну ситуацію сприймати саме так, як їм потрібно. Щоб потім ви приймали саме ті рішення, які їм потрібно. Тому що комуналка, податки, все росте, щоб вас здерти, а уколотерапія – будь ласка. Але ви ж свідомо не підете, тому що ви чітко розумієте, більшість людей почали думати, що це небезпечно. І тепер, щоб ви прийняли саме правильне рішення, створюється от що. Певна страх, коли авторитетні люди починають говорити нісенітниці, залякуючи вас, щоб ви особисто це сприйняли як страх. Ви особисто. Тому що він індивідуальний для когось. Там мені все рівно. Я не боюсь. Я не боялась, але заболіла. Он були антипрививочники, але вони теж померли. Можна бути антипрививочником, але це біологічний рефлекс, який спрацьовує незалежно від того, боїтесь ви чи не боїтесь. Понімаєте? Оце важливий момент. І ви не застраховані від цього. Ніхто. Ні я, ні ви. Але, як тільки ви зрозуміли, що включилася симпатична нервова система, по яких признаках? Погано сплю, погано їм, холодні руки, холодні ноги. То тоді треба зразу що? Знизити її активність. Як? Що ви вмрете? Що від того, що страпиться? Так. А раз ви знизили активність, то і відновні процеси будуть мінімальні, ви навіть цього не замітите. І це до чого призведе? Скажете, о, я легко там переніс все. Ось що відбудеться. Ось що відбудеться. От, понімаєте? А коли у вас, я боюсь захворіти. Захворіти, це ось тут будуть симптоми. А страх вас, ось він триває. Вам нагнітають страх, що ви боялись заболіти невидимим ворогом, яким вам оточує кожен вдох. Це може бути останній вдох цієї осені. То, звичайно, у вас активна симпатична нервова система. А тут ви отримали чудо-укол. Фух, я в безпеці. І у вас запустилася фаза що? От така. І тут та вакцинація вже ні до чого. Треба, пише Тетяна, до клубу здорових пофігістів. Треба почати думати. От, моя, знаєте, місія як лікаря, щоб люди почали думати. Бо коли вони почнуть думати, то вони до лікарів ходити не будуть. Бо ні один лікар в світі ще не зміг заставити клітину ділитися. Не зміг. Ви зцілення створюєте самі. Самі. І це провокує ваш мозок, не лікар, ваш мозок. Тому я проводжу КТ, тому щоб зрозуміти, от коли ви зробите, наприклад, КТ людині, у якої пневмонія, у якої бронхіт, у якої рак, чи у якої якийсь ще процес, то ви знайдете, що цей зміни в органі запускаються певним центром на рівні мозку. Це не щось на вас напало, а це є логічний, закономірний процес. Вся медицина – це причинно-наслідковий зв'язок. Но зараз вам кажуть зовсім інше. Це ми забираємо, і говоримо, що на нас щось нападає. Це теорія Вірхова, яка більше 100 років, тому що ця теорія вигідна. Бо тепер з цим ворогом треба боротися різними способами, пити антибіотики і так далі. Та не треба нічого пити. Треба усвідомити перше оце. І коли ви його усвідомлюєте, знімається страх і паніка. І саме ця ситуація допомагає зменшувати набряк ось тут. От в чому і полягає суть усього. Ну от детально, зараз, на жаль, не маю часу, перепрошую, бо вже підійшла людина. Я детально, це 27 числа, тому що я побачив, що дуже величезна кількість запросів прийшла по тому, що потрібно робити. Я оце розкажу, і плюс ви получите ще алгоритм. Тобто у вас буде роздруковано воно, і ви це зможете кожен собі скачати і використовувати у своїй практиці. Тобто що потрібно робити. Бо там, ну, про всякі уколотерапію, це ви можете ще прочитати. Це не має ніякого значення. Але я хочу, щоб ви оце зрозуміли. Бо розуміючи оце, ви не будете отим вінтиком статистики. І для вас ця осінь не буде останньою.
У вас ще буде багато-багато осінь. Осінь і зима, і літо, і так далі. От чому полягає суть. Всім дякую за увагу. Я в коментарі залишу посилання на участь у 27 числа на вебінар. Він, правда, буде закритий по одній причині. Я зразу говорю. Чому не для всіх? Тому що це мають... використовувати тільки люди, які це розуміють. Бо знаєте, в руках невмілої людини навіть хороша інформація стає загрозою. Тому я не хочу, щоб це була загроза, щоб це була інша. Бо є один дуже важливий момент. Я ніколи про це ніде не говорю, але знаючи ці етапи, можна масово викликати у людей симпатикотонію. А потім, ось тут, у фазі відновлення, у них будуть певні симптоми, видаючи це потім за масові хвороби. І тут продаєте рішення. От в чому полягає суть. Тому почніть думати, будь ласка. Думати почніть. Не почнете думати, осінь буде остання. Так, всім дякую за увагу. Я ще з вами в ефірі зустрінуся не один раз. Надію, що це відео не видалять. Якщо видалять, хто зможе встигнути зберегти, збережіть. І так далі. Якщо рахуєте, що воно є корисним, ви можете його поширити. Це ваш вибір. Я посилання скину на участь. І 27-го, в наступну середу, в 18:00 за київським часом, я і Дмитро Бузанов, я розкажу медичний аспект, от все, що тут робити, чому це і так далі, з прикладами. А він розкаже юридичний аспект. Що, як ви маєте правильно відстоювати свої права? В залежності від того, що наші можновладці до нас дуже просильно дбають. От така ситуація. В такому світі ми живемо. Всім дякую за увагу. Бажаю вам одного. Почніть думати. Тоді ви будете здорові в сучасному суспільстві. До нових зустрічей.